Антоном Андрій, я комерційний директор компанії «Рома». Насправді я гість Тернополі, приїхав в Чернівців, дуже приємно вражений спортивними традиціями Тернопільщини, організацією, супер, класно. Я дуже приємно вражений, хотів би подякувати організаторам. Стосовно гри, дуже захоплива гра, гарні команди, такий дух був. Бадьорі хлопці, насправді дуже класно. Я думаю, що цю традицію треба продовжити і подякувати всім, хто приймав участь. Дякую.